В день військово-морського флоту ЗСУ нацгвардійці вийшли на центральну площу Ужгорода. Перехожим дарували листівки з іменами полонених моряків в Керченській протоці. От я би вам хотів дати буклетик на підтримку наших моряків, що були у полоні у Керченській протоці. А глибою взяти, будь ласка. Військові кажуть, хочуть нагадати ужгородцям про 24 полонених, які досі на чужині. Це було в Керченській затоці. Наш корабль таранили, захватили російські військовослужбовці. І зараз наші українські моряки у полоні. І от на підтримку цього ми вирішили роздати буклетики, щоб люди не забували про наших морських друзів. Ці акції повинні бути, щоб не забувати наших морських товаришів. Ми, якби військовослужбовці, всі з усієї України. Ужгородці, в свою чергу, розповіли, про полонених пам'ятають. Сподіваються, що влада держави врешті зробить, бодай, якісь кроки, аби моряків повернули додому. Дуже шкода, що люди потрапляють в таку ситуацію. Заручники ситуації, зрозуміло. Побажаючи їм пошвидше повернутися додому до своїх родин. Варто додати, подібна акція відбувалася по всій Україні.